Це і конкурс на кращу соціальну рекламу про міста, підсумки якої вже проведені у липні місяці, та визначено 5 переможців у різних номінаціях. Також хочу оголосити, що продовжено конкурс оригінальних ідей та конкурс на кращі ескізи малих архітектурних форм. З питань участі у цих конкурсах та надання робіт просимо звертатись до Комітету у справах сім'ї і молоді виконкому Криволіївської міської ради у кабінети 431 та 440. У вересні цього року розпочнеться підготовка до конкурсу «Кращий курінь» районного осередку громадської організації «Січ». Тому студентська, учнівська, робітнича молодь, які бажають відстоювати честь свого району, мають змогу прийняти участь у цьому конкурсі. Незабаром стартує соціальний проєкт молодіжного виконкому міста, який має назву «Література на колесах». У міських трамваях, тролейбусах, швидкісному трамваї ви зможете побачити листівки з надрукованими на них творами видатних українських авторів.